Щиро дякую за те, що ми сьогодні ще раз згадали всіх тих, хто боронив нашу Україну, хто її захищав. І я вважаю, що особливої нашої уваги потребують ті, хто зараз боронить її. Тому ще раз згадаємо героїв Небесної Сотні, а кожен з вас бажає, щоб в вашій оселі мир і злагода, тепла і любові кожної родини. Зі святом вас! Слава Україні! Героям слава!